Гаряча лінія Коростень Медіа. 096-615-96-30. Вітаю, шановні телеглядачі та радіослухачі. Сьогодні вівторок, 5 березня, на годиннику 12, а отже у прямому теле- та радіоефірах комунальна гаряча лінія Коростень Медіа. В студії Людмила Петрачова. Я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон гарячої лінії 096-615-96-30. Також за цим номером можна нам писати ваші запитання на Viber. А сьогодні ми будемо говорити про те, як готується наше місто до весни, які роботи проводяться в рамках благоустрою, що будемо асфальтувати у першу чергу, які плани має підприємство щодо облаштування наших кладовищ. Про це та багато іншого із начальником комунально-виробничого господарського підприємства Леонідом Якубовським. Вітаю вас, Леоніде Павловичу. Доброго дня, слухачі. Початок весни у кожного з нас асоціюється з тим, що пора, час наводити лад біля себе, прибирати навколо своїх будинків, якщо ви живете у приватному секторі, наводити лад дома, потрібно помити вікна, балкони, привести до ладу все, що є навкруги. Ваше підприємство саме забезпечує привабливий вигляд всієї нашої громади. В цілому і, зокрема, міста Коростеня. Мають бути охайними і чистими вулиці, мають бути заасфальтовані дороги. На сьогоднішній день люди бажають бачити оновлену і розмітку, гарні дерева, кущі. З часом ми маємо побачити і квітники, які будуть в нашому місті. Та перш за все, хочу розпочати з того, як тривають роботи саме з прибирання міста, а саме з мету, який утворився у нас на вулицях після зими, коли ми посипали все ж таки від снігу, від ожеледиці. Що робити, як справляєтесь чи ні? Ну, я хочу трошки забігти, вірніше, вернутися трошки назад. Тому що коли була зима, коли був сніг, нас в соціальних мережах критикували, що ви мало посипаєте. Коли сніг зійшов, зараз нас критикують, ого, скільки ви насипали. От чомусь так цікаво так ставиться питання. Дійсно, ми насипали дуже багато. Якщо я от взяв там, перераховував на вагони, звичайні залізничні вагони, як їх теплушка називають, то це виходить 200 вагонів піскосоляної суміші ми висипали на території міста. Висипали ми їх в грудень, січень і частково ще в лютому. Тобто 2,5 місяці ми висипали, і за 2 дні його зібрати фізично неможливо. Розсипати набагато простіше і легше. А тепер його треба збирати. Ми почали цю роботу ще в лютому місяці, тобто ми використовували навіть в січні місяці, ми вже там, коли були декілька теплих таких днів, сніг був розтанув, була тепла сонячна погода, головне, щоб не було дощу. І ми його почали вже збирати, тільки є можливість. Зараз ми вже більше тижня, отака стоїть гарна сонячна погода, воно підсохло, тому що коли було, то калюжі, звичайно, хоча ми ще калюжі стояли, ми вже починали прибирання, там ці наші водії маніврували, там займалися слановими цими калюжами, але ми розуміли, що треба збирати. Тому процес збирання в нас займе теж не менше 2 місяців. Тобто ще, дай Боже, щоб до кінця березня, десь, можливо, на початок квітня, ми закінчимо його прибирати. Але хочу нагадати, що наші користенці нам дуже в цьому допомагають. Ми бачимо, що зараз робиться на контейнерних майданчиках. Ми не встигаємо збирати там сміття, дорожній змет. Як уже треба людей переставляти на контейнерні майданчики, тому що там теж робиться. Я розумію, що люди починають теж готуватися, прибирають свої приватні садиби і виносять туди все. Ну, дивіться, ми зараз всю техніку, яку ми придбали, за яку нас теж частково там критикували, навіщо її купляєте, вона зараз вся працює. Ми працюємо. Що заважає на дорогах прибирати з мету саме вчасно або швидшими темпами? Швидшими темпами, швидше, ніж ми це робимо, це вже зробити неможливо. Чому поясню? Нам дуже сильно заважають кількість, а їх величезна кількість машин, які припарковані на узбіччях, і ми не можемо приїхати. Це стосується в основному центру міста, тому що там трошки далі ми прибираємо. Тому ми починаємо прибирання з 5 ранку, поки машин цих немає.
коли в день ми менше це прибираємо, менш інтенсивно, тому що машини заважають це робити, і вже там в кінці дня ми знову продовжуємо, пускаємо більше техніки, в кінці дня, коли вже трошки машини там пороз'їжджалися, вільніші дороги, ми далі продовжимо. Двірники в нас працюють теж постійно, з 7-ї, з 6-ї ранку вони працюють, тобто як тільки розвиднюються, зразу двірники виходять на дорогу, ми вже бачимо по 7-му місці, де отакі вони нагрібають кучки. Потім... Ось, до речі, саме що стосується цих кучок, дуже прикро і сумно, коли користенці в соціальних мережах кепкують саме з людей, які сьогодні змітають ці кучки і мають вручну потім загрузити їх або до трактора, або автомобіля. Взагалі, ось такий труд, його не можна виключити? Ні, неможливо. Мені прикро, що люди, ви кажете, кепкують, тому що людська праця, вона має цінуватися. І той, хто кепкує, взяв би, прийшов і попрацював там хоча б місяць, і потім в нього бо це бажання кепкувати зникло, тому що це важка праця. Але, на жаль, без цієї такої людської праці ми обійтися не можемо, тому що за зиму той змет, який там збирається, він такий цементується, пресується, і техніка щітками не може його взяти. Треба перший раз, да, треба пройти лопатою, треба вручну його перший раз дерти, далі вже техніка йде, буде працювати. Тому ну, ніяк неможливо це виключити. Ми пробували механічним способом там лопатою горнути. На жаль, наші дороги не ідеально рівні. І лопатою, трактором там ну, не виходить все його згребти. Все-таки людська праця виключити зовсім неможливо. Без неї не можна обійтися. Кількість двірників у нас, на жаль, не збільшується. Хтось приходить, хтось звільняється, але ну, от я вже казав, що нам не вистачає мінімум десь там хоча б 40 двірників ще на місто в нас не вистачає. Так, технікою, яку нам придбали, от один пилосмок заміняє десь приблизно 10-12 двірників. Це дуже величезна допомога, але я казав, що треба мінімум 40, тому нам ще треба хоча б два таких пилососа на місто, і тоді дійсно ми значно прискоримо процес прибирання. Техніка працює кожнісінький день, нема такого дня, щоб техніка не працювала. Ми використовуємо зараз отакі гарні сонячні дні, в тому числі і вихідні дні. Ми теж випускаємо техніку, щоб максимально пришвидшити цей процес. Ну, коли він закінчиться, я вже казав, це орієнтовно місяць. Леонід Павлович, дуже часто можна від наших користенців почути, що минула зима показала, що ось цей відсів, який ми використовували під час посипки наших дорог, він сьогодні впливає на те, що місто дуже пильне, маємо сьогодні радіацію, все це. Чи розглядалось питання якось замінити цю піскосуміш або ці саме відсів і не використовувати його наступного року, до прикладу. Тоді, можливо, не буде 200 вагонів саме цієї суміші використовуватись на дороги, і тоді пришвидшиться процес прибирання міста саме навесні. Ну, є декілька можливих варіантів. Перше, хочу нагадати, я в ваших ефірах уже теж про це казав, ми в цьому році не використовували відсів. Ми використовували дрібний щебінь фракції 3-5, митий, там в ньому пилюки немає, але от зараз на дорогах лежить саме спресований, таке враження, що то відсів. Але автомобілі приносять пилюку з інших районів. Пилюка в нас просто є, і вона там осідає. Крім того, багато техніки, яка їздить по місту, перевозить той самий відсів, перевозить пісок, і воно багато де сипеться, і багато сміття. От вона в кінці року багато будівельних робіт робилося по місту, і коли в процесі вивезення цих будівельних відходів багато розсипалося по місту, на жаль, і воно зараз ось перемішалося з оцим дрібним щебнем, і таке враження, що відсіву немає. Цього року ми жодної лопати відсіву на дороги не викидали. І ось на тротуарах це дійсно дуже добре видно, що от такий саме дрібний щебінь. А варіанти є. І я б став уже це питання перед міською радою, що треба переходити на чисту сіль. Дуже багато міст попереходили і сипли чисту соль. Так, це значно здорожчує. Чи не буде критики потім від людей, що псується взуття, від водіїв, що псуються машини? Звично буде. Я вже казав, що би не зробили, ми все одно будемо мати є. Знайдуться люди, які будуть критикувати, я вже один раз казав, якщо навіть отако на площі, там от на Комсомолці, скажімо, вивезти машину золота, викинути людям, все одно знайдеться хтось, хто буде критикувати, що ось мало висипали,
треба було більше. Тому, що би не робили, критика буде завжди. Але ми нормально сприймаємо цю критику, ми і вдячні навіть нашим дописувачам, ми маємо свою сторінку в Фейсбуці, ми постійно викладаємо, інформуємо людей, що ми робимо, в яких обсягах, де це робиться. І там часто люди пишуть туди різні відзиви, ми їм вдячні, тому що ми його теж використовуємо як підказки в нашій роботі. Ви почали говорити, що соль буде трохи дорожча нам для використання. Взагалі міська влада сьогодні може погодитись на такі умови? Ну, зараз розглядаються ці варіанти. От я казав, що скільки разів це дорожче буде? Ну, це буде орієнтовно в 3 рази дорожче. Три рази. Але ось... що після зими ми його не будемо згрібати, не будемо тратити кошти на те, що зараз працюють пепелосмоги, те, що працюють двірники, згрібають те, що всю зиму розкидали. За рахунок цього буде здешевлення. І от ми питали по інших містах, зокрема там місто Хмельницький, вони вже давно перейшли на насілля. Київ уже років 5, мабуть, не посипає піскосумішу. Так. Ми в них теж їздили до них, дивилися, спілкувалися. То вони перейшли повністю і кажуть, що воно десь приблизно виходить одне на одне. Тут іде здорожчання, там іде здешевшення. Хоча ось ми дивилися по інших містах, як вони працюють. От навіть візьмемо місто Житомир. Якщо взяти, то у них отаких маленьких пелосмоків, як ми купили, у них більше десятка. От, якщо місто, скажімо, Житомир в 3 рази більше користення, то нам треба мати мінімум 3 таких пелосмуги. Маленьких, я кажу. Великих у них теж, отак як у нас є Вольво, у них в Житомирі таких з 2013 року вони закупили 3 машини, потім докупали, зараз у них 6, у нас тільки один. Тому у нас ми дуже-дуже відстаємо по кількості техніки, дійсно у нас дуже велике відставання, і з-за того ми дійсно не можемо достатньо швидко прибрати місто. Але все питання сьогодні вирішує виключно техніка, на жаль. І от що ми дивилися, там, от, якщо візьмемо, до прикладу, той самий Житомир, щоб ми дивилися, в Києві їздили, дивилися от на таку кількість прибирання, утримання доріг, київські фірми мають там по 12, по 15 піскорозкидачів. Ми маємо 3. Тобто, от ми бачимо, в 5 разів. 5 разів більше техніки. Сьогодні на людей дуже мало, хто розраховує, немає багато людей. Може замінити тіхні техніки, і нам її треба ще збільшувати хоча б там в 3-4 рази. Дякую. Про те, чи будемо ми купувати нову техніку у цьому році, ми поговоримо пізніше. Я нагадую нашим телеглядачам і радіослухачам. В ефірі «Гаряча комунальна лінія Коростень Медіа». Ми працюємо у прямому ефірі. Гостем нашої студії є начальник комунально-виробничого господарського підприємства Леонід Якубовський. І мені підкажуть, що маємо вже перший телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, називайте себе, з якого питання телефонуєте. Ми вас слухаємо. Доброго дня. Доброго. Доброго дня. Це я вам телефоную з 1 мая 35. Не почув ще раз. Ще раз адреса яка? 1 травня? 1 травня. 35. Да. 35, так. Да. Мене до вас таке питання. У нас тут були тополя високі, їх позрізали. А зараз там оце ось такі, ну, 8 метрів, чи я не знаю скільки там. Вони вже сухі, не сьогодні, завтра вже упадуть. Там дозера такі, що вже, ну, страшно ходить коло їх. Це залишки від тополь залишились? Так, да, от тополь. Їх позрізали, вони були там по... Сформулюйте запитання. Що потрібно? Ви хочете їх видалити? Що потрібно зробити? Їх треба зрізати, бо вони ж нічого, завтра вже пойдуть, там дітки бігають. Вони ботулись там такі сухостої, що нема спасу, 8 метрів. Зрозуміло. Добре, ми подивимося. Дякую вам. Дякую. Леонід Павлович, про те, як формується саме черга по зрізанню дерев, ми поговоримо пізніше, а поки що продовжимо говорити про дороги і про те, що сьогодні робиться. Ну, прибрати дороги від щебеню – це вже півбіди, але ми сьогодні розуміємо, якщо поглянути на наші дороги, то без сліз на них дивитись неможливо, вони всі вкриті в нас ямами, ми сьогодні бачимо, що зима вплинула дуже на те, що у нас асфальт зійшов разом зі снігом, хоча його було цього року, я не можу сказати, що дуже вже багато. Взагалі, коли плануються перші роботи по ремонту доріг, я розумію, що ви скажете, що вже розпочалися. Ну, взагалі, що сьогодні робимо і як будемо приступати до таких вже великих об'ємів по ремонту наших доріг? Ну, перше, хочу сформулювати, в нас немає такої суперкатастрофічної ситуації. Так, дороги після кожної зими, протягом, скільки я працюю, майже 20 років, і така ж ситуація повторюється кожен рік. Кожен. Крім того, хочу
нагадати, там така ситуація по всій Україні абсолютно. Я недавно був в Житомирі по роботі, ми їздили, ось в Київ тиждень назад я їздив. Така ж сама ситуація. Там, де новий асфальт покладений, там 3-5-6 років назад, так, цього немає. Я хочу нагадати, асфальт служить 9, ну максимум там 10 років, його ефективна експлуатація. Далі його треба здирати і класти новий асфальт. На жаль, ну, ми не маємо такої можливості, ми не настільки багаті. Наш асфальт служить уже там по 40-50, а то й більше років на деяких вулицях. І знову ж таки, де ми бачимо, де нова покладена дорога, там нема такого. Це виключно старий асфальт, тому що він вже свій термін відслужив. Кожен рік, ми ось уже протягом, скільки там, 4 років, ми ямковий ремонт робимо виключно струменевим методом. На сьогодні це самий приємлемий варіант, сама краща технологія, інший краще в Україні немає. Можливо, десь є в інших містах, але в Україні кращої технології немає. І ми ним користуємося. Вона відносно дешевше, набагато дешевше, десь майже в 2 рази дешевше, ніж проведення ямкового ремонту, коли там фрезою вирізають і потім заасфальтовують. І по грошах дешевше, і по терміну виконання робіт вона в 2, а то й в 3 рази довше проводиться струменевим методом. Це самий дешевий, самий ефективний спосіб, що є сьогодні в Україні. Це перше. Друге. Аварійні ремонти, я вже на попередньому ефірі, от там десь ми в перших числах січня місяця спілкувалися, я теж казав, що ми проводимо його постійно. Ми постійно робимо холодним асфальтом, ми час від часу там виробили декілька тонн цього асфальту, закупаємо знову партію, знову, і так ми постійно проводимо. Я розумію, люди не завжди бачать, тому що ну, ми не можемо там поставити 20 бригад і працювати по всьому місцю одночасно. Тому у нас працює одна бригада, але за сприятливих погодних умов іде постійне оце таке ремонтування. Ми не всі абсолютно ямки можемо зробити, тільки виключно такі, де дуже там глибокі, ну, ми вже там вибираємо, де такі дійсно можуть привести до поломки автомобіля або ж, ну, не дай Боже, якоїсь ситуації. Аварійної ситуації. Так, це аварійний ремонт, а уже повноцінний, хочу нагадати, він як і завжди є державні норми, як це має проводитися, і там є вимоги до температурного режиму, тому що до холодного асфальту воно нічого прилипати не буде. Якщо ми його зробимо, воно там через 3-4 місяці висипеться, і нас потім будуть критикувати, бачите, зробили, тільки гроші вкрали і нічого не зробили. Тому ми не будемо цього робити. Десь, якщо будуть більш сприятливі погодні умови, так як в прошлому році, ми в квітні місяці почали, і фактично за квітень місяць ми 90% всіх доріг по Коростеню поремонтували. Далі ми там вже чуть-чуть доробляли вже другорядні, третьорядні дороги, таке. Але ті дороги, де основна маса автомобілів їздить, ми за квітень місяць це зробили. Так буде і в цьому році. Я думаю, що по погодним умовам це теж буде не раніше квітня місяця. В перших числах квітня місяця ми розпочнемо і будемо проводити уже повноцінний ремонт доріг. Тобто критикувати не варто, варто просто почекати. Так, тому що якщо ми зараз робимо, критики буде ще більше, тому що дійсно це буде неефективно. Дякую. Маємо ще один телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Називайте себе, з якого питання телефонуєте. Добрий день вам. Добрий день. У мене таке прохання до вас, щоб ви обратили внимання на дороги наші, вони їх по обоє сторони дороги, вони позгрібали мусор там, це щебенка яке там, і воно не вбирається. Уже, знаєте, скільки років я за цим слідкую, згребти вони згребли, отак, вітер рознесе, машини його раз там теж. Ну, ви слухайте, що це за робота така? Назвіть назву вулиці. Яка це вулиця? Назвіть, будь ласка, яка вулиця? На якій це вулиці таке? Це по всіх дорогах. Це по всіх дорогах. По всіх. Отут я живу по Гастелло. Да. І там, і на це, на щепзавод до Полєсся, там, на щепзавод до переїзду. Позгребли. Коли вони будуть це все збирати? Зрозуміли. Тепер друге питання. Чого у нас в центрі міста так грязно? Не прибирається. Вообще. Ішли воскресіння центром міста. Бумаги. Прошлогоднє листя.
І це все в центрі міста, понімаєте? Ніде нічого не вбирається. Чого це наші служби так працюють? Я дивлюся, ці дворники, вони приходять, коли хочуть на роботу, і уходять, коли хочуть з роботи. За ними ніхто не має ніякого слідкування, понімаєте? Дякуємо, зрозуміли. Наш город дуже грязний. Дуже грязний. Дякуємо. Обратіть на це внимання. Дякую вам. Перше, хочу дати відповідь на те, що місто грязне. Я частково з вами погоджуюся, але хочу нагадати, що двірники, які працюють у нас, вони не розносять сміття по місту. Вони його згрібають. А смітять у місті мешканці міста. Тому ваше звернення має бути саме до мешканців, ті, які смітять. І народну мудрість, яку я часто повторюю, чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять. Тобто ми з вами, мешканці міста Коростеня, маємо бути більш охайні. Це саме перше. Друге, те, що дійсно нагрібають кучки, я з вами теж не погоджуюся, ви несправедливо кажете, тому що їх нагрібають і день-два, максимум три – ми їх прибираємо. То, що ви йдете в одну вулицю, бачите, що сьогодні нагребано, завтра перейшли на іншу, там ви бачите, де на іншу нагребані. Так, є, тому що люди працюють, люди прибирають. І пройдіться, там, скажімо, 2-3 дні підряд по одній і тій самій вулиці, ви побачите, що воно буде прибрано. Люди працюють, працюють постійно. Але ви маєте право на свій погляд, це ваше право. То, що місто дійсно набагато, не самоприглядному вигляді, давайте вернемося, там, скажімо, через місяці. От я казав, коли ми зможемо це прибрати після зими. Після зими, завжди так, і в приватних будинках, і скрізь, після зими, дійсно, неприглядно. Трошечки ми наведемо лад, але наводити лад тільки наше підприємство ніколи не зможе самостійно це зробити. І ось те, що я хотів трошки пізніше про це сказати, і в ефірах, які ми попередньо проводили, я завжди закликав до того, що маємо ми спільно прибирати наше місто. Кожен біля свого підприємства, біля свого будинку, біля своєї садиби. І я дуже сумніваюся, що ось людина, яка дзвонила, вони вже зібралися своїм будинком і в цьому дворі навели лад. Я дуже в цьому сумніваюся. Якщо я не прав, будь ласка, мене поправте. Тому якщо ми спільно почнемо не смітити, а прибирати, дійсно наше місто буде набагато чистішим. Дякую. Маємо ще один телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Доброго дня. Доброго дня. Леонід Павлович, от у мене до вас жителька вулиці Жмаченко, будинок 14. Я лічно ходила, збирала підписи, щоб нам проклали асфальт по нашій дорозі. І з 13-го будинку така була Дзизенко, їй дозволили проштробити асфальт, але вона його провалила. Ось чуть-чуть випав сніг, і там дві машини, коротше, не можуть розминутися. Їхали і вбили мою кошечку. Коли вона заасфальтує ту дірку, там уже навіть виглядує сітка, випав чуть сніг, там, я ж кажу, аварійна дорога була. Знов дождемося до зими, а вози нині там. Як багато я, то значить що, їм все можна. З одного сторони дороги тягнуть воду на другу сторону. Всі просять, мене просять, а я кажу, я ж не Бог теж. Я так розумію, що людина провела воду до себе, так? Так, да, горисполком. Угу. У мене є відповіді, міськвиконком дозволяв проштробити асфальт. А вона його не проштробила, вона провалила з двох сторон. Я записав собі, ми з'ясуємо це питання. Хоча... І там далі тулба теж перекопувала 21-й дом. Десь вона з асфальтним заводом чи з ким там договарювалася, там теж проїхати іменно після зими, після дощу там неможливо. Там теж не зароблена дирка мається на увазі, так? Не зароблена дирка. Значить, як збирати підписи, так я, а як це, до Москаленка ходила я, ще нам з обох сторін покрали по пів метра асфальту. Тротуара нема в нас, діти йдуть у школу, коти бігають, машини збивають, і це так, як положено. Зрозуміло, дякуємо.
Дякую вам. Дивіться, що я вам зразу скажу. Ну, перше, це не зовсім питання наше, це питання до інспекції з благоустрою. Інспекція дивиться, інспекція видає відповіді, вона контролює, тобто дає дозволи, і вона контролює виконання умов, які були прописані, в, бо я на 100% переконаний в тому, що на дозволі, на дозвіл на розкопку, в них є обов'язкова умова зробити асфальт. Якщо вони відновити. Це вже відновити, так. Якщо це було дійсно вже зроблено вже в зимовий період, проводилося, то ну, зрозуміло, що зараз ніхто асфальтувати не буде, треба дочекатися сприятливих умов. Це вже тоді квітень, травень, отоді, коли можна буде повноправно це зробити. Я думаю, що я зв'яжуся з інспекцією з благоустрою, з'ясую це питання. І я думаю, що ми питання, ну, це питання закриємо, буде асфальт поновлений. Леонід Павлович, нагадайте, адже водоканал наш має також договір з вами на відновлення асфальту, але вони мають подати заявку відповідно так. до того дозволу, який людина так. отримала, я так розумію. Всі, хто роблять розкопку, як правило, звертається до нас, укладається угода, платяться кошти, і ми займаємося поновленням. Ну, є такі випадки, коли людина каже, я сам покладу асфальт, візьму, угу. куплю, зроблю, будь ласка. Але 99% укладають з нами угоди, і ми цей асфальт поновлюємо. В тому числі там і водоканали, і тепломережа, і районні електромережі також всі звертаються до нас, ми ці роботи проводимо. Але не є в зимовий час, угу. а вже тоді, коли є можливість класти асфальт. А чи є випадки, що людина сама, не звертаючись за дозволами, проложила водопровод, а вже потім по факту я прийшла, зареєструйте, ось я приєдналася. Рідко, але є такі випадки, на жаль. Ну, рідко, дуже рідко. Але все одно людину змушують все ж таки відновити асфальтне так, покриття. Так, цим займається інспекція благоустрою, вони їх змушують, вони поновлюють покриття. То, що ну, така для мене неприємна ремарка, що у нас украли по пів метра асфальта з кожної сторони, ну, це нісенітниця, це неправильно сказано, так, не можна, такого не може бути апріорі, це я вам відповідаю, готово, будь ласка, хай людина приходить, дивиться документи, ми нічого не ховаємо, всім все покажемо, такого бути апріорі не може, тому що є технагляд, все перевіряється, платиться кошти не з кармана, а платиться кошти через казначейство, де теж все це перевіряється, є просто різні ширини доріг. Дорога, на якій там проїжджає там 10 машин за добу, да, вона робиться дуже вузенька, 3,5 метри, вона там не потрібна, дуже широка. Тому, ну, скоріше, що там така дорога і планувалася, вона була зроблена. Щодо тротуарів, чи всі дороги мають бути облаштовані тротуарами? Ні, знову ж таки, є там певні бо вимоги. Там говорять так, якраз так, про кількості, це. По кількості транспорту, який проходить, і по кількості людей, які там ходять, якщо там, я ж кажу, там 10 там, чи 5 машин за добу проходить, тратити кошти, чи і 10 людей там проходить за день, тому тратити кошти на тротуари, зрозуміло, ніхто не буде. Будуть робити тротуари там, де велика кількість людей, великий людинопоток іде, тому в першу чергу робиться там. Дякую. Маємо ще один телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Алло? Так, ми вас слухаємо. Доброго дня. Доброго дня. Це мешканка будинку Шевченко 82. Скажіть, будь ласка, до кого можна звернути, щоб поставили лавочку біля під'їзду? Всі пенсіонери, інваліди, і не можна присісти. Одна є, і та боїться на неї присісти, бо вона поламана. Це звертайтесь до того, кому ви платите квартирну плату. До обслуговуючої компанії. Так, оце ви звертаєтеся до них, це їхній обов'язок. Ну, значить, це до них, це їхній обов'язок. Це ви з ними спілкуєтесь. Тепер іще одне питання. Я сьогодні йшла сюди на філіал до лікаря. Оце Шевченко 68, оцей будинок. Тут же біля нього, до входу до стадіона, це страшилище, там мусоросвалка. Це ж центр вулиці. Де стадіон отут, по всьому, де стадіон, позрізали дерева, покидали вже друга неділя. Ніхто ні разу не підгріб, не підмів. А я бачила з тої сторони, де садик, 8 жековських убирали, чи кого, чи є вони. Прибирали тротуар, дві робить, 6 стоїть, сказки розказують і мобілки слухають. А цю сторону паралельну ніхто навіть не перейшов дорогу. То коли це воно буде вбиратись? Страшне, там не можна пройти до філіалу.
Дякуємо. Ну, що стосується прибирання біля будинку, то я вже казав, треба звернутися до обслуговуючої компанії, яка обслуговує цей будинок, і це їхній обов'язок, вони там треба подивитися, де межа будинку, і там прибрати. Що стосується обрізання гілок, так, ми декілька днів, там, по-моєму, 3 чи 4 дні ми обрізали гілки по цих деревах, і десь 80% цих гілок ми вже вивезли, декілька там дійсно куча залишилося, день-два ми це все обов'язково повивозимо. Тому, ну, я прошу вибачення за тимчасові труднощі, але це іде процес роботи. Без цього не можу вивезти все зразу за один день і зрізати, і вивезти. На жаль, ми не маємо такої можливості, не вистачає ні людей, ні техніки. Але це все буде обов'язково прибрано. Леонід Павлович, маємо ще одне питання, яке стосується також прибирання, якщо вже ми заговорили. Звертаюся до вас з проханням навести лад біля котельні по вулиці Гастела. Що там робиться? Це суцільний жах, непроходящі хащі. А поряд школа, спортивний майданчик, там старі дерева потрібно порізати. Поврізати кущі, які розрослися. Роками ніхто нічого там не прибирає. Взагалі ця ситуація, це має прибирати, я розумію, котельня, поряд має прибирати теплозабезпечення, чи все ж таки ваше підприємство? Я не можу зразу сказати, треба виїхати на місце, подивитися. Це треба теж звернутися до інспекції з благоустрою, вона збере всіх причетних і там на місці розберуться, тому що так... Ну, написано, котельня по вулиці Гастелу якраз. Треба виїхати на місце, розібратися, чия це юрисдикція, хто там має прибирати. Дякую. Маємо ще один телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Я слухаю. Так, говоріть, ми вас чуємо. Доброго дня вам. Добрий день. Доброго дня. Я хочу уточнити, задати питання Леоніду Павловичу за дорогу. Ми знаходимося на вулиці Тарнавського, посілок Житомирський. Я вже ходила до Леоніда Павловича. Він обіцяв, що трошки підсохне дорожка нас. Тому він висипить. Але я ще звертаюся до ведучої, до Людмили, щоб ви виїхали і подивилися, в яких умовах ми живемо. У нас несколько хат, ми пенсіонери, вже в осрості, як то говориться. А в нас дорога, Леонід Павлович казав, чиститься по балансу за нашими домами в полі. Колись була бригада, а ми так вже зараз, як сказати, нею не пользуємося. А в нас прямо ход ось до автобуса. Оце ця ситуація. 300 метрів і не можемо ми ради дати. Москаленко написав мені відповідь, що доріжка зроблена. І я хотіла це до вас, ведуча, звернутися, щоб ви приїхали цілевідім і подивилися. Нам поштальон не ходить. Вона каже, що я буду по тих калюжах йти, по тих ямах. Зрозуміло. Леонід Павлович, вулиця Тарнавського. Так, я знаю, про що йдеться мова. Дійсно, людина була в мене, і ми домовлялися, я обіцяв, трошки протряхне, не буде грязюки, ми це зробимо. Але хочу наголосити ще раз, що ми не можемо робити те, чого у нас немає на балансі. Ми знайшли можливість через меценатів, через добрих людей. Ми зробили цю доріжку, частково її відсипали. Але зробити там, звичайно, повністю дорогу ми не можемо. Ми поправили ту дорогу, дійсно, вона там іде, так вона є дорога, де офіційно, яка стоїть у нас на балансі. Ми її почистили, підсипали, прогридирували, зробили нормальну дорогу, де йде в об'їзд. Люди хочуть іти навпростець. Ну, це ваше право, ми заборонити не можемо. Але, ну, не треба так уже вимагати, що от ви зобов'язані. Я вам пообіцяв, але це знову ж таки, ми не можемо за кошти бюджетні робити цю дорогу. Я домовляюся з меценатами, які готові там профінансувати це все і це все зробити. Але ну, в болоті там зараз ми туди в'їдемо, машини його тільки більше там болото це зроблять. Давайте трошки ще почекаємо, коли не буде болота, коли дійсно може заїхати техніка, ми це зробимо. Я обіцяв, я його виконаю. Але, ну... Давайте почекаємо, коли це може буде нормально зробити. Леонід Павлович, нагадайте мені, чи розпочали вже роботи по саме грейдеруванню або відсіву доріг в нашому місті? Так, ми розпочинали ці роботи, десь, по-моєму, з понеділка ми вже розпочали, вчорашнього дня ми розпочали ці роботи по місту, заявок у нас дуже багато, але ми ще хотіли на прошлому тижні, ми починали це робити, виїхали, ну, стоять калюжі, грязюка, ми краще не зробимо, зробимо тільки гірше. Тому ми почекали ще тиждень, зараз підсохло, так, і зараз у нас кожен день грейдер буде їздити, працювати по всіх
вулицях міста, на жаль, уже, ну не на жаль, але це теж сьогодні рейдер працює в Сингаях, в приєднаній території теж вони вимагають уваги до себе і потребують цього, тому зараз рейдер працює ще там, завтра він назад повертається, буде працювати в місто, є графік, але я хочу нагадати, що ми не можемо одночасно зробити всі дороги. Ну, ось так, є графік рейдерування, відповідно до цього графіку рейдерування ми проводимо роботи. Зараз, ось березень місяць, він буде працювати по різним вулицям, по шинах. Дякую. Маємо ще один телефонний дзвінок. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Алло? Так. Я слухаю вас, так. Алло, добрий день. Доброго дня. Алло, добрий день. Товариші Кубовські. Вас требує подочка. Будь ласка, я від дочки своєї, вона на роботі, вона просила, щоб я подзвонила вам. Ми писали вам заяву, ще заносили в октябрі місяці на Подольську, щоб зрізали дерево там коло пам'ятник, там можна під'їхати. Там люди, як установили нам пам'ятник, упала гілка, чуть не вбила людину. Там же таке дерево, що треба його зрізати. Будь ласка, туди під'їхати можна. Поможіть, будь ласка. А ви заяву писали, ні? Була заява? Є копія, вдома копія, є секретарці, так. Скажіть адресу, да. Подальська, вона велика адреса. І адреса це... яка? Назвіть своє прізвище та адресу. Адреса переулок Калініна, 39. Там є номер дочки у заяві написано. Тепер друге питання. У нас Москаленко, це ось теж балакав з нами, переулок Калініна, там така у нас дорога, не пройти, не проїхати. Вже висипають її, а вже ця вода потікає і в гаражі, і в городі. То ми викашуємо з городу на дорогу, а люди ругаються і ругаються. Поможіть що-небудь. Грейдера, пилюка літом така, що невозможно біля повісити. Ми вам желаємо крепкого здоров'я і довгих років життя. Допоможіть нам. Дякуємо. Бачимо питання щодо зрізки дерев і доріг, на сьогодні будуть дуже актуальними. Ну, я вам казав, що зрізка дерев, оскільки ефір я довскажу, хожу, зрізка дерев, воно є постійно актуальним. Одні ставлять питання, коли ви будете їх сажати, інші питають, що мало зрізаєте. У кожного своя біда, і кожен говорить про свою біду, і це нормально. Значить, що стосується даного питання, я подивлюся, але, на жаль, у нас черга майже рік на зрізку дерев. Якщо можна щось прискорити, я подивлюся, але пообіцяти, на жаль, не можу. Що стосується підтоплень, ну, у нас кожен день фахівці виїжджають в 2-3 різних райони і дивляться. Район Подолу, то там дуже багато є визовів туди, але питання підтоплення, там можна, не виїжджаючи на місце, можна дати відповідь по-любому з питань з підтоплення. Перше. Ну, ми виїжджаємо, там забиваються труби, ми їх чистимо. Ми ось брали в водоканалі машину «Акваджет», промивали ці труби, тому що, ну, забивається. Що можемо, ми робимо. Десь там прочищали екскаватором. Але саме перше, що у нас є положення по правила з благоустрою. Там чітко сказано, що всі лівньові каналізації обов'язок утримувати мешканців будинків, вздовж яких проходять ці ливневі траншеї, канави ливневі. Є відкриті канави, є закриті канави з трубами. Це перше. Друге, із-за чого йде затоплення? Що хтось із сусідів перекрив цю канаву, збудував собі там гаража, чи продовжив городика собі, ось хай мені тут ще там 2 метрики буде городика, і все. Питання недобропорядності мешканців, які там живуть. Хтось собі закидає, а когось затоплюють. І звертається до нас. Ну, я погоджуюсь, ми частково допомагаємо, але ви повинні звертатися до поліції. Порушили ваші права. Поліція має виходити і заставляти того кривдника, який от не дотримується правил з благоустрою, що закидав лівньову канаву, заставляти його, в тому числі через суд, відновити цю канаву. Ну, ми ж йдемо до Європи, і вся Європа так живе. І в наші закони теж так прописано. Хоча ми виїжджаємо, все, що в наших силах, робимо.
Дякую. Леонід Павлович, ми вже неодноразово під час наших ефірів говорили про те, як обслуговуються наші сміттєві майданчики, що ми можемо туди викидати, що не можемо туди виносити. Але щоразу під час наших ефірів, коли ми готуємось, до нас надходять питання від людей стосовно того, і вони просять, поясніть людям, як треба користуватися сміттєвим майданчиком. Питання, яке нам надійшло сьогодні, буде, у нас вже є два стосовно сміттєвих майданчиків. Питання до пана Якубовського стосовно великогабаритного сміття. Вулиця Степана Бендери, будинки 105 та 107. Звалка на сміттєвому майданчику. Співвласники будинку 107 постійно роблять зауваження співвласникам 105-го будинку, щоб не зносили старі меблі та будівельне сміття. Нічого не допомагає. Вчора власник однієї з квартир з будинку 105 виносив відрами штукатурку. На зауваження сказав, що він дзвонив у житлово-комунальне господарство. Йому сказали, що він може викидати біля майданчика, потім вивезуть. Сьогодні зранку вже лежить диван, викинули, коли вже було темно. Що нам робити, як вирішувати дану ситуацію? Майданчик поряд будинки, які належать до ОСББ, і будинки, які належать до ЖЕКу номер 1. Тобто спільне користування, проблеми начебто мають бути одні, але когось вони цікавлять, когось ні. Чомусь в нашому місті побутує така думка, що якщо КГВП вивозить сміття, то воно має відповідати за абсолютно за все, що відбувається з сміттям. Ні, відповідальність розділена і, на жаль, знову ж таки, це тільки в нашому місті так, ОСББ категорично відмежовується від цієї проблеми і вважає, що це не їхнє. Я вважаю, що це неправильно, а це дійсно так, тому що і ОСББ повинні утримувати свій майданчик. Що стосується, що якщо ось там хтось виносить, він на нього не реагує. КГВП не має у своєму складі підрозділу поліції. У нас є єдиний орган в державі – поліція, яка контролює дотримання законів. Якщо порушуються закони, треба звертатися в поліцію. Це перше. Друге. Правила, вони всі одні – на сторінці, на сайті міської ради ці правила теж є, їх можна почитати. Десь на відсотків 70, а може 80 контейнерних майданчиків ми розвісили таблички, щоб люди вже ж точно бачили, почитавши, що можна викидати в контейнери, а що не можна. В контейнери можна викидати виключно побутове сміття. Старі чемодани, старі дивани, гілля, траву з грядок, з городів, будівельне сміття тим паче. Це сміття, яке власник цього сміття має найняти якийсь, чи вручну принести, там, чи найняти транспорт, погрузити і вивезти на полігон твердих побутових відходів, заплативши за його утилізацію. Так кажуть правила. І так по цим правилам живе весь світ. На сьогоднішній день чи можна замовити транспорт у вас, аби вивезти саме, до прикладу, велике габаритне сміття або будівельне сміття? Що можна. Для цього потрібно? Прийти до вас? Так, написати заяву чи хоча б зателефонувати. Ми приймаємо, в тому числі, або відділ приймає заявки, навіть і якщо вона сфотографована і скинута на Viber, ми в такому вигляді теж приймаємо для зручності. Так чи само це дорого? Ціни у нас одні, ми не можемо їх коригувати, ціни, вартість затвердена рішенням виконавчого комітету Коростенської міської ради, яка є, така є вартість утилізації і вартість оренди транспорту, але крім нас, ви можете, маєте право звертатися до будь-кого, у кого є транспорт, чи це буде дядько з прицепчиком, там його загрузить і вивезе. Слава Богу, не треба платити за вивозку, тільки за утилізацію на полігоні твердих побутових відходів. Там за куб, 40, якщо не помиляюсь, там 47 гривень за один куб заплатити, це не так уже й дорого. Ми приймаємо, будь ласка, приїжджайте. Можете замовляти в нас, можете замовляти в будь-кого, але все негабаритне сміття, власник цього сміття має вивезти на полігон твердих побутових відходів і там, заплативши, висипати його. Дякую. Є ще одне питання, яке стосується саме вивезення сміття або утилізації нашого сміття. Звертаються до вас голова ОСББ, що по вулиці Кривоноса. Цікавить питання заміни непридатних сміттєвих баків. До вас зверталися неодноразово з проханням, але навіть відповіді не отримали. Знову ж,
чи буде замінено дерев'яний бездніжчя бак на новий колій, і куди нам звернутися, чи потрібно знову кривоноса? Не знаю, будинок який не вказано. Пані Любов Бондарчук. Я правильно почув, дерев'яний бак ви прочитали? Ні, дерявий. Ну, проблема з контейнерами є, ми вже піднімали це питання в одному із наших ефірів. Я казав, що ми частково контейнера ремонтуємо, але їх не вистачає. І купуємо нові, і ставимо. Ось ми вже мали в ці вихідні випадок один із контейнерів, який ми там поставили там 3 неділі назад, пластиковий контейнер вже по Горького 48 був спалений дотла нашими коростенцями, на жаль. Ці контейнери ми будемо замінювати, але я не можу точно назвати дату, тому що ремонт контейнерів відбувається дуже повільно. У нас немає там якоїсь суперзаводу, що ми це можемо робити. Ми робимо постійно, але це там один контейнер за 2 дні ми ремонтуємо, а заявок дуже і дуже багато. Але якщо заявку нам подавали, найближчим часом ми його замінимо. Дякую. Леонід Павлович, ми всі розуміємо, що весна – це час, коли ми наводимо лад не лише біля своїх там будинків, біля в своїх квартирах, але ж ми, мешканці нашої громади, всі підуть і на кладовище, будуть прибирати там. В нашій громаді ми маємо 53 кладовища, чи всі вони обслуговуються вами, і які роботи ви проводите там безпосередньо, якщо брати по громаді, а потім вже поговоримо частково і про наше місто. Ну, по громаді в Старостинському окрузі, в кожному Старостинському окрузі є працівник, який займається підтриманням такого порядку на окрузі, в тому числі і кладовища. Але якщо там роботи якісь такі дрібні, якщо якісь складніші роботи, то приїжджаємо ми, всі кладовища дійсно на балансі. У нас вони були всі кладовища передані. Ми їх зараз, ось вже там 3 тижні, ми їх об'їжджаємо, ці кладовища, дивимося, ми їх прошле літо об'їжджали, дивилися, робимо паспорти кладовища, на жаль, ці із 53 кладовищ, мабуть, 6 чи 7 вже закриті, і вони вже не експлуатуються років 10, 20, 30, різні, по різним селам, по-різному. Ну, от, але є села, де одночасно експлуатується і 2, і 3 кладовища, що, звичайно, неправильно, але ну, вони вже є, ми за ними маємо приглядати. Що стосується кладовищ, от в нашому місті у нас теж із 6 кладовищ, 2 закритих, але громадяни все одно хочуть, от, зокрема Пашинці, воно вже закрите, там, не знаю, років 30, але все одно туди підзахоронюють, проводять захоронення не тільки родичів, а просто тому, що ми пашинці, ми так хочемо. Але ну, йдемо на зустріч і відшуковуємо місця. Ми там десь років 10 назад додавали трошки кладовище пашинське, щоб було зручно пашинцям там хоронити своїх родичів. Відповідно, ми і доглядаємо за цим кладовищем. Але основна маса, звичайно, центральне кладовище, яке на Житомирській, там проводиться найбільше робіт, тому що там йдуть наймасовіші заховання. Це, як правило, в середньому десь 2 захоронення за добу відбувається. Це в середньому. Буває трошки більше, буває менше. По-різному. Леонід Павлович, на минулому тижні моя колега Лідія Нестеренко зробила дуже гарний репортаж стосовно того, які роботи ведуться саме на нашому Житомирському кладовищі. І люди пишуть і гарні відгуки стосовно того, що триває прибирання, з'являються нові послуги. Взагалі, хочу запитати, для чого були поставлені наші камери відеоспостереження і чи дійсно ми зможемо замовляти місця для поховань онлайн, знаходити ті могили, які вже ну, свого часу, можливо, з часом люди забули, де вони знаходяться? Ну, дивіться, ми виходили з того, які проблеми є на цьому кладовищі. От ми собі визначили певний перелік проблемних питань, які є, і шукаємо шляхи їхнє розв'язання цих проблем. Ми бачимо, що на кладовищі десь через років 5-6 буде не вистачати місця. Але разом з тим проблема бронювання місця, це ви навіть не розумієте, наскільки це гостра проблема. Ховаючи когось із своїх близьких родичів, я розумію, якраз ну, не самий кращий час, щоб думати наперед, тому що в людини горе, вона не думає. Але проходить 2-3 роки людина приходить і каже, от я поховала там, я умовно кажу, там поховала чоловіка, я хочу забронювати біля нього
собі місце. Прийшовши туди, ми бачимо, що вже ця могила з усіх сторін захоронена, тому що процес іде, люди захоронюються, місця немає. І в людини істерика. А як же ж так? А як же ж я хочу ось біля чоловіка, а ви мені не залишили місця? Так, а ви ж не зверталися. Пройшло вже роки, через декілька років зараз ви звертаєтеся. Це самий класичний варіант, який є. І от давайте, шукайте мені місце, я буду дзвонити скрізь, я дійду до президента, шукайте мені місце. Ну, це якось не зовсім нормально, тому ми і от всі погані, мені не хочуть допомогти, і куча різних епітетів називається. Ідемося людиною, дивись сама, де кого викопати, яку могилу викопати, йди домовляйся з родичами, якщо вони погодяться викопати, перезахоронити, ми тут захоронимо. Тому ми подивилися, як це зробило в місто Дніпропетровськ, це було перше місто, яке зробило таку послугу, і ми от по їхнім стопам пішли, спілкувалися з колегами, ми знайшли компанію, яка може розробити дане програмне забезпечення. Вони нам довго, більше півроку розробляли програмне забезпечення. Воно йде ще в процесі, як кажуть, налагодження, тому що ну, є свої нюанси, де треба враховувати. І ми хочемо зробити, ну, в процесі ми робимо це, щоб можна було бронювати онлайн, не звертаючись. Ми всі місця, які є вільні на кладовище, ми їх всіх оцифруємо, закладемо в карту кладовища, і дійсно така послуга буде. Я не можу сказати, що це буде завтра, тому що ви не розумієте, це такий величезний ворог роботи, ну, це просто величезний ворог. Адже ми всі розуміємо, що коли все записувалось в журнали, і такого так вести цифрового обліку не було. Не було. І от зараз це все треба відцифрувати. Оце всі за десятки років, які були захоронення, завести його туди в базу, це ну, дуже величезна робота, але ми почали це робити. І ну, я надіюся, що ну, десь там рік-півтора і така послуга, вона запрацює. Але не завтра, не післязавтра. Це величезний обсяг роботи, який нам треба зробити. Ми його поки робимо, але така послуга буде. Що стосується відеокамер? Люди говорять про те, що хай би ставили в центрі, ну кладовище – це ж місце, ну, де люди приходять до рідних, а не щось вкрасти. Це люди говорять ті, у яких ще на могилах нічого не вкрали. А ті люди, яких на могилах покрали огорожі, покрали пам'ятники, побили якісь десь пам'ятники, от ті люди говорять зовсім інше. Я не хотів би, щоб оця категорія, в яких ще не крали, не перейшла у ту категорію, що вже сталося, де хтось прийшов і поглумився над могилою їхніх родичів. Для того, щоб цього не було, довгий час ми наймали охорону, яка ходила по кладовищу. Да, кладовище дуже велике, і наймати там одна людина, яка заступала на ніч, мало ефективно. А ось відеонагляд, він набагато ефективніший. Ми ставимо камери з нічним баченням. У нас на підприємстві є цілодобове чергування, чергове сидить цілодобово, і цілодобово може стежити за цими камерами. Тому ну, одна камера питання не вирішить, зрозуміло. Ми почали цей процес, і ми його будемо ми збільшувати кількість камер, ми будемо постійно збільшувати, щоб накрити якомога більшу площу камерами, щоб можна було бачити, якщо вже сталася якась крадіжка, бачити обличчя, коли це сталося, куди людина пішла, де це все відбувалося, для того, щоб полегшити процес, відшукати цього негідника, і щоб він поніс і відповідальність, і родичам відшкодував вартість тих збитків, які надав. Дякую. Леонід Павлович, питання, яке хвилює всіх. Я начебто теж власниця собаки, але на вулиці, коли я бачу безпритульних собак, то я теж дещо боюся, адже не знаю, як вони відреагують. На сьогоднішній день, коли я ще бачу чіпсою собаку, то я якось так менш хвилююся, але коли я бачу собаки, які бігають з граєм і не мають чіпс, я розумію, що вона може вкусити і може напасти також, як і будь-яка. Що у нас в планах до стерилізації? Коли розпочнемо, чи дійсно в нас хтось буде цим займатися, як було минулого року і позаминулого? Хочу починати трошки з історії. До 2012 року, тобто коли в нас в державі Україна проводилося Євро-2012, в 2011 році був прийнятий закон, який заборонив відстрілювати тварин. До того ми
мали рушниці дохові, які присипали тварин, наймали мисливців, які відстрілювали в ранковий час, просто відстрілювали тварин. Коли буде прийнявся цей закон з гуманним, за гуманне поводження з тваринами, заборонено було таке знищення і треба було тільки стерилізувати. Іншого в законі не прописано. Якщо люди звертаються, у мене в дворі сидить там погана собака, вона на мене гавкає і хоче мене вкусити, ми нічого не можемо зробити. Закон забороняє будь-які дії. Це перше. Друге. Собаки живуть виключно в тих місцях, де їх годують. Якщо у вашому дворі є люди, які годують цих тварин, ці тварини будуть там жити. Хочете ви того чи ні? Перестаньте їх годувати, і вони звідти підуть. Це перше. Значить, стерилізація в нашому місті Коростені проводилася в три етапи. В 2013 році ми домовилися з благодійною організацією «Чотири лапи», і вони приїхали, дві неділі тут стерилізували тварин по місту Коростені. Було стерилізовано, якщо не помиляюсь, 76 собак. Це де? Це житомиряни? Це не житомиряни, це... Я навіть не пам'ятаю, вони, чи в Полтаві вони базувалися, ну це не важливо. Але от така благодійна акція, вони безкоштовно це робили. І ось вони нам дві неділі у нас попрацювали, це був перший етап, це таке було, ми вчилися, бо ми ще не знали, ніколи цього не робили. Потім другий етап, ми провели тендри, у нас три роки підряд вигравала наша коростенська клініка, яка стерилізувала собак, і тоді було простерилізовано. Це був 16, 17, 18 роки, якщо я не помиляюсь. За цей час було стерилізовано майже 1500 собак. І от дійсно ми тоді побачили, що популяція собак почала зменшуватися, тому що є звичайне старіння, собака помирала від таких звичайних, там хтось вже старий, хтось якась хвороба, там природних була собаки в природних умовах, так, природнім шляхом зменшувалося, нові не народжувалися, тому що були простерилізовані, і популяція собак постійно зменшувалася. У 22-му році, коли почалася війна, люди масово почали від'їжджати з міста, і далеко не всі забирали своїх тварин з собою. Багато тварин почало з'являтися на вулицях міста. Вони приходили як з ближніх сіл, так і з самого міста Коростеня, з приватних забудов. Я не знаю, бо такої статистики ніхто не збирав. Із квартир люди просто випускали собаку на вулиці, тому що так, паніка, люди тікали, не знали, що з ним робити. І тоді в нас дійсно популяція дуже збільшилася. Ми в 23-му році міською радою було виділені кошти, ми провели тендер, і організація за 23-й рік було стерилізовано 176 собак. Зараз ми це проводимо. Зараз ми провели тендер, виграла та ж сама організація, але не у наших громадських активістів коростенських були питання до цієї організації, якби щось вони там робили не так. Ми організували зустріч, завезли наших небайдужих коростенців, це от фірма з Новограда, завезли туди, там була така бурхлива розмова, але якби порозумілися і погодилися, що якби не все вони роблять так погано, більш-менш вони роблять нормально, якісно. І тендер, який ми провели, термін заключення договору вже сплив, і вчора ми об'явили новий тендер, хто там виграє, хто прийде, хто буде цим займатися, не знаю, через два тижні буде це зрозуміло. Хто там прийде, буде займатися далі стерилізацією на ту суму коштів, яка була виділена з міського бюджету. Тобто робота буде продовжуватися у будь-якому випадку. Але хочу нагадати, що ми не ловимо собак і не забираємо ніякі притулки. У нас немає куди їх збирати. Леонід Павлович, і в мене тут ще надійшло питання, я не знаю, або пропозиція до вас. Леонід Павлович, заберіть 6 відремонтованих баків з підприємства «Олдем». Не знаю, де воно знаходиться, але людина, ось Олександр Фещенко, вам підказує, де є баки, які можна поставити в нашому місті. І останнє питання, чи будемо ми проводити, у нас є хвилинка буквально, чи будемо ми проводити загальноміську толоку саме по прибиранню, чи будемо залучати і школи, і підприємства наші до цієї роботи цього року? Так, обов'язково будемо. Без такої допомоги загальної містян ми, на жаль, місто після зими прибрати повністю не в змозі. Є дуже, у мене дуже велике прохання до підприємців, на жаль, відсотків 10 сумлінно ставляться до того, що вони зобов'язані прибирати територію навколо себе.
Остальні 90 просто не хотять цього робити, а це неправильно, тому що, ну, ми всі маємо прибирати, всі маємо долучатися до цієї роботи. Є правила, давайте їх дотримуватися, і просто людської совісті, щоб у нас було місто гарне, що від, залежить від нас, ми робимо на всі 101%. Дякую, Леоніду Павловичу, за участь в нашій програмі. Дякую вам, шановні наші телеглядачі та наші радіослухачі, що були дуже активними, долучились до нашої розмови. Пропонуйте, кого хочете бачити в наших ефірах, пишіть нам на Viber, ми будемо запрошувати керівників тих комунальних підприємств. І ще раз вам дякую, до зустрічі. Дякую, до зустрічі. Гаряча лінія «Коростень Медіа». 096 615 96 30.